Пан Михайло розкладає мішки з піском на набережні Незалежності в Ужгороді, готує локацію перешкод. Для жінок 10 кілограм, для чоловіків 20. Понести цей мішок до певної дистанції і повернути сюди. А нести ці мішки будуть учасники забігу Strong Race. Його організували в Ужгороді уже вдруге. Таким чином збирають кошти для ЗСУ. Бігтимуть 7 кілометрів з перешкодами. Мішки – тільки перша з них. Загалом складних завдань, які мають подолати бігуни, більше десятка. Пролізти у воді, там, наприклад, під спеціальною колючкою, це вилізти по канату, кантування великої покришки 200 кілограм, це пронести щось незручне в багнюці, перелізти велику машину водоканала. Ми всі виручені кошти, а це членські внески віддаємо на потреби наших військових. Минулого разу ми зібрали 140 тисяч і придбали їм автомобіль. Цього разу так само надіємося, що зберемо хорошу суму. Реєстрація на участь у забігу розпочалась з самого ранку. Зголосилися пробігти непросту дистанцію майже 300 учасників. Хтось готувався до участі. Провірити себе хочу в першу чергу, ну і за команду. Фізична була підготовка, спортзал, і так готувалися до змагань. Оксана розповідає, таку дистанцію бігтиме вперше. Налаштована оптимістично, хоча і не здогадується, які перешкоди чекають її попереду. Чесно, не знаю, навіть не дивилася, щоб не лякатися, щоб не передумати. Трошки страшно, бо без підготовки це головна мета і стимулювала просто прийти і показати свою позицію, підтримати воїнів, але без підготовки. Там бігаю по 7-10 кілометрів, але з перешкодами це я вперше. Ну, надіюся, все вийде. Після короткої розминки готові стартувати. Перелазили через вантажівку, колючий дріт, піднімалися на канатній мотузці, а ще учасникам забігу довелося долати багнюку. Аби учасники не махлювали і чесно пройшли всі перешкоди, кожному роздали спеціальний браслет із GPS-трекером. Переможців чекали подарунки, а от зібрати вдалося понад 100 тисяч гривень.